12 кілограмів м'яса, 20 кілограмів картоплі, 15 буряку, 8 моркви, 5 цибулі, 12 кілограмів квасолі, 15 капусти, 2 кілограми солі. З усіх цих продуктів приготували 200 літрів борщу. Всього вийшло 400 порцій, якими у парку Шевченка на День Незалежності у Тернополі пригощали тернополян та гостей міста. Я хочу сказати, що мені теж більше подобається в таких польових, так сказати, умовах, що воно на вулиці вариться, що на кострі, воно якесь більш звичайно, смачніше, його хочеться їсти. Ну так, наприклад, вдома, якщо вариш, там з'їла борщ, там ти вже й на другий день не хочеш його, чи там через годину. А цей би з'їла і ще би їла. Для смачного борщу перш за все потрібен хороший настрій та відкрита душа, каже Сергій Гучев, який на фестивалі допомагав варити борщ. Особливого інгредієнту немає, так як це йде українська народна страва і все робиться як по українським народним традиціям, все-таки День Незалежності. Настрій чудовий, людей багато і дійсно приємно, що люди прийшли подивитися, як вариться український борщ. На фестивалі у Тернополі варили борщ звичайний, каже Ольга Єгорова, бо український борщ подається з пампушками, чесником і салом. В польових умовах такого борщу зварити неможливо, відтак тернополяни куштували борщ звичайний.